Знову шокуючі цифри. 3144 нових випадки інфікування коронавірусом. Кожного дня в різних регіонах країни закриваються школи або окремі класи. Вони переходять на дистанційне навчання. За даними Держспоживслужби, 64% студентських гуртожитків не дотримуються карантинного режиму. Свій антирекорд побила і столиця – 404 інфікованих за добу. А тому Київ тепер у помаранчевій зоні. Заборонена діяльність закладів, що надають послуги розміщення, крім готелів, відвідування групових занять в професійних та вищих навчальних закладах освіти, дозволена групами не більше 20 осіб. Заборонена діяльність спортивних залів та фітнес-центрів. Перевезення пасажирів автомобільним та міським громадським транспортом здійснюється тільки в кількості 50% місць для сидіння. В Міністерстві охорони здоров'я наголошують на необхідності дотримуватись правил карантину, адже помічають, що українці сильно розслабилися і нехтують масками та антисептиками в громадських місцях. А тому в МОЗ просять Держспоживслужбу навідуватися із перевірками до місць, де буває найбільше скупчення людей.